Нашому фестивалю в цьому році виповнюється 18 років. А це означає, що молодь України віддає свій голос за європейське майбутнє. Чисте довкілля. Здорову екологію рідного краю. Екологію людських відносин. За вільне життя, незалежне від шкідливих звичок. А як ми голосуємо? Ми голосуємо нашим мистецтвом. В ефірі програма форуму. Створена молодими і для молодих. Екологічний форум «Біле озеро». Strong, he's come.